Україні зареєстровано перший випадок коронавіруса. Про готовність миколаївських рятувальників до коронавірусної інфекції далі у випуску. Це новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас. Перший випадок коронавірусу в Україні. Як розповів заступник голови Мінохорони здоров'я Віктор Ляшко, хворий у Чернівецькій області. Він з родиною повернувся з Італії. І всі разом вирішили побути на карантині. За два дні в чоловіка з'явилися симптоми інфекції. Його забрали до місцевої лікарні. Наявність коронавірусу підтвердив тест. Аналізи відправили на додаткову перевірку до лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ці матеріали і зразки додатково передані до вірусологічної лабораторії Всесвітньої організації охорони здоров'я, але випадок зареєстрований в Україні, ми розпочали працювати з контактними особами, з якими контактувала ця людина. Контактних особ небагато, про всіх їх відомо місцевим епідеміологам, і зараз вони реально працюють з контактними особами, всі інші перебувають в режимі самоізоляції. Миколаївські рятувальники перевірили готовність групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту аварійно-рятувального загону спеціального призначення до виконання завдань у разі виявлення в області коронавірусної інфекції. Рятувальники розгорнули штаб. Тут 8 автомобілів та намети зі спецтехнікою та засобами радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Зокрема, захисні комбінезони, респіратори, окуляри, дезінфекційні засоби тощо. Група радіаційного, хімічного та біологічного захисту перевірила роботу рамок аерозольної дезінфекції. Водний об'єм котла 172 літри. Виконання листа ДСНС України з метою забезпечення готовності групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту було проведено роботу щодо забезпечення готовності технік, спеціальної техніки та оснащення групи, комплектування групи відповідними засобами захисту органів шкіри та дихання, а також респіраторами, окулярами захисними, забезпечено спеціальними дезінфікуючими засобами та проведено розгортання пункту спеціальної обробки особового складу. До особового складу доведено методи та шляхи поширення коронавірусу. Також проінструктовано щодо заходів безпеки. В цілому група готова до виконання завдань за призначенням. Завтра, 4 березня, у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбудеться презентація книги миколаївської журналістки Наталії Христової «Ніколаївські Мадони». Авторка присвятила збірку видатним жінкам Миколаївщини. Серед них художниці, поетеси, лікарки, викладачки, журналістки тощо. Загалом книга містить 28 журналістських нарисів, створених протягом 2002-2018 років. Початок заходу о 16 годині. Вхід вільний. На цьому у мене все. Розгорнутий випуск новин дивіться о 17 годині. Я бажаю вам гарного дня. Бережіть себе.